Аналіз нашої роботи під час підготовки до підкомітетів, засідання підкомітетів, говорить про те, що інші аеропорти, керуючись тим самим наказом, мають внутрішні свої документи, зокрема аеропорт Львів, які чітко говорять про те, що, як і де має відбуватися. В той самий час ми не отримали і не маємо сьогодні від аеропорту Бориспіль, де, я думаю, що учасники ринку, експерти і представники міністерств і відомств сьогодні прокоментують це питання і скажуть, чому ми не маємо так само найбільших доріг України, політичних доріг, так само якогось зрозумілого механізму, як ці скидки можуть надаватися. Тому, переходячи до обговорення, пропоную формат зробити наше обговорення такий. Ми спочатку обговорюємо, потім даємо можливість один з одного позадавати всі питання, які є по кожному із питань, які розглядаємо, і відповідно звертаємо увагу на представників правоохоронних органів, якщо ми бачимо в деяких речах певні речі, і пропонуємо за обговоренням кожного питання пропозиції щодо тих наших висновків чи вимог, які ми хотіли би бачити як реакцію на наше сьогоднішнє обговорення. Отже, я хотів би, щоб розпочав це обговорення голова Асоціації підприємств авіаційної галузі України Марченко Микола Олександрович. Прошу вас. Дякую, Юрій Іванович. Добрий день, присутні. Я хочу навести документи, які діють по відношенню до аеропортових зборів. Ну, по-перше, це міжнародний документ 9082, політика, яка в отношенні по відношенню до аеропортових зборів. Я його прокоментую. Прийдучу з нього. Це чотири базові принципи. Перший принцип – недискримінація з боку аеропорту, як до національних, так і іноземних авіаперевізників. Другий принцип – розумний рівень рентабельності, пов'язаний з прямими витратами по відношенню до експлуатантів. Ну, я подивився, яка практика існує у світі, і прийшов до висновку, що більше як 30% я ніде не бачив розумної рентабельності, з якою виконується обслуговування експлуатантів в таких аеропортах, як хаби Сполучених Штатів Америки. По окремим видам обслуговування непрямих расходів до 40 може бути рентабельність. Третє, транспарентність як для національних, так і іноземних авіаперевізників. Четвертий принцип – це системне проведення консультацій з експлуатантами повітряних суден. Обов'язковість виконання документу ІКАО, про який я вже сказав, 9082, передбачена статтею 81, плата за аеропортне обслуговування повітряного кодексу України. Заборона вживати дискримінаційні заходи по відношенню до авіакомпаній з боку керівника аеропорту передбачена статтею 66 пункт 3 повітряного кодексу України. Стаття 78. Обмеження монополістичної діяльності в аеропортах, вільна конкуренція та рівноправність повітряного кодексу України вимагає від держави, а конкретно Міністерства інфраструктури та інших наглядових органів, системного контролю за монополістичною діяльністю у сфері надання послуг, що перебувають у стані природних монополій, до яких відноситься встановлення аеропортових зборів, в тому числі і у Державному міжнародному аеропорту Бориспіль. Виходячи з вимог повітряного кодексу України, граничні ставки аеропортових зборів Державного міжнародного аеропорту Бориспіль повинен встановлювати державний орган Міністерства інфраструктури України за погодженням з іншими державними установами. Аналогічна ситуація повинна діяти і по відношенню до знижок на аеропортові збори при умові системного державного контролю за рівнем рентабельності основних виробничих процесів ОДВ Бориспіль. Надання знижок особисто генеральним директором ДМА Бориспіль до 80% від встановлених граничних ставок для авіакомпанії МАО – це дискримінація по відношенню до українських і іноземних авіаперевізників, пряме порушення вимог ІКАО, документ 9082, та повітряного кодексу України через бездіяльність профільного міністерства та інших державних установ. Надавати знижки на аеропортові збори категорично заборонено за рахунок інших авіаперевізників. І це робиться на дуже обмежений термін під контролем держави. Ну, я вивчав ці документи як для відкриття нових авіамаршрутів. Надаються такі знижки на дуже короткий період, півроку або рік. Дискримінація – прямий шлях до монополізації та знищення конкуренції. І це відбувається не тільки у проблемі аеропортових зборів.
Доброго дня. Ми хотіли би коротко відзначити, що, як правило, ці знижки, про які ми говоримо, і, власне, чому в наказах міністерських з'явилася взагалі ця можливість, щоб надавати ці знижки, головна суть – це те, що ми чуємо, коли говоримо про лоукости, для того, щоб їх залучити, вони потребують ряд специфічних умов. В першу чергу, зразу вони починають вести мову про те, що за кожного пасажира, який вони провозять до певного міста чи саме маршрутом, вони повинні отримати якусь компенсацію. І один з видів такої компенсації – це, власне, знижки за аеропортове обслуговування і аеропортові збори. І тому така можливість була передбачена, це з'явилося, по суті, під Євро-2012. І тоді певні лоукости з'явилися, які знижки мали би отримувати. Але сталося так, що ця норма сьогодні використовується, по суті, лише для певних конкретних цілей, це аж ніяк не залучення якихось лоукостів. Тобто, якщо ми чули інтерв'ю, які останнім часом були і від тих лоукостів, які згадували Україну в своїх якихось тезах, ми там всюди бачимо, що до сих пір залишається проблема у зв'язку з неможливістю отримати такі умови від українських аеропортів та місцевих влад. Тому наше бачення і як представників цілого ряду іноземних перевізників, які, на жаль, скажімо так, публічно не будуть висловлювати свою думку з цього приводу, однак нам точно відомо, що були численні запити і від Антимонопольного комітету України, і зустрічі з міністром інфраструктури, і завжди там наголошується на тому, що хотілося б бачити чітку і прозору систему, яким чином аеропорти в Україні будують свої тарифні сітки. І зараз цього немає. Тобто зараз неможливо авіакомпанії зайти, грубо кажучи, на сайт аеропорту і побачити, що якщо буде приріст пасажиропотоку від конкретної авіакомпанії там плюс 10%, значить буде якась така, наприклад, знижка. Таких умов для всіх авіакомпаній немає. Крім того, були звернення численні і українських авіакомпаній до того ж самого аеропорту Бориспіль. Ми готували прямі листи, що от нам відомо, що є такі умови для такого-то перевізника. Просимо з нами заключити такий самий додатковий договір, яким передбачити за приріст пасажира такі самі знижки. І отримували, грубо кажучи, прямі відмови. Тобто це нормальне явище. Тому як це можна врегулювати відповідно до тих рекомендацій, які сьогодні згадувалися, і тої нормальної практики, яка повинна була би бути, ми бачимо два способи. Один – це кардинальний. Просто банально відмінити ці знижки і залишити ті тарифи, які встановлені наказами міністерськими. А знижки передбачати тільки в межах якоїсь програми, яка, в принципі, обіцяна міністерством щодо залучення чи то нових перевізників, чи то нових авіамаршрутів. І така знижка має даватися не просто керівником аеропорту за його розсудом, а має бути розроблена певна одинакова для всіх програма, яка буде діяти за певних показників, які перевізник досягає. Але кожен перевізник повинен бути в рівних умовах і мати доступ до таких самих умов. Зараз цього не відбувається. Крім того, хотілося б звернути увагу на ряд судових справ, які навколо цього є. Найбільш відома справа є, прокуратура позивалася в інтересах того самого міністерства та Борисполя до авіакомпанії МАУ. Там сума позову була понад 140 мільйонів гривень. І цей позов зазнав веселого фіаско, оскільки виявилось в договорі між Борисполем і МАУ є умова про те, що всі спори щодо зборів, скидок і так далі повинні розглядатися в арбітражі в Цюріху. Відповідно, український господарський суд просто банально закрив провадження по цій справі. Виникає дуже велике питання, чому такі умови договору з авіакомпанією залишаються до сих пір, чому жодних заходів не вживається для того, щоб мати хоча б можливість захистити права того ж самого державного аеропорту, і чому за наслідками таких судових справ не вжито жодних заходів. Тобто не намагалися змінити договіри і так далі. Натомість аеропорт заявляє про те, що застосування таких знижок до базового перевізника виявилось якимось чудом економічно ефективним. Тобто, начебто, якщо б не було цих знижок, то значить розвитку такого б не було в Борисполі, який зараз є. Хоча це дуже сумнівно. Тобто та аргументація, яка є, і математично.
політично сумнівно, економічно сумнівно і так далі. Тобто, якщо б ми не застосовували ці знижки, то як би аеропорт би отримав менше коштів, ну це дивно виглядає. Хоча такі відповіді, ми знаємо, пішли і на і депутатам, і на ваш комітет, і в антимонопольний комітет, і нам так відповідали, нам, я маю на увазі, перевізникам, які зверталися до аеропорту. Тобто ми вважаємо, що це має бути дуже уважно вивчено. Ми вважаємо, що, скажімо так, це балансування на межі вже, ну, вже напевно, за межею по чуть-чуть. І те, що говориться всіма перевізниками, поки що, можливо, не публічно, але ну, ніде в світі немає такого ставлення навіть до національних перевізників, вони всюди є. Тобто в тій самій Німеччині, в тій самій Франції, всюди є національний перевізник. Але щоб це відбувалося настільки відверто всупереч інтересам всіх інших перевізників, ну такого ніде немає. Тому ну, розраховуємо на те, що антимонопольний комітет, зібравши ту інформацію, яка є по аеропортовим знижкам, все-таки зреагує адекватно, якісь заходи будуть вжиті. Ну, нас, як представників перевізників іноземних, в першу чергу цікавить не так якісь санкції, можливо, до того ж самого аеропорту чи до саме перевізника, це нас не цікаве. Нас цікавить, щоб були умови, які зрозумілі, чіткі і прозорі для всіх, і вони одинаково доступні для всіх. Сьогодні цього ми не бачимо. Я хочу, щоб шановні наші слухачі, глядачі, колеги запрошені, чітко розуміли, про що ми говоримо. Кожна авіакомпанія, коли прибуває в аеропорт, вона платить збір за посадку зліт повітряних суден, вона платить збір за обслуговування пасажирів в аеровокзалі, це обов'язковий збір, вона платить збір за забезпечення авіаційної безпеки і збір за нормативну стоянку повітряного судна. Тобто це такі чотири основні збори, які платить кожна авіакомпанія. Ми маємо таку дуже цікаву табличку, яку аналітики зробили по аеропорту Бориспіль за 9 місяців минулого року, 2015 року. І якщо сумувати оці 4 ключові збори і подивитися на розміри таких зборів відносно найбільшого фаворита авіакомпанії МАУ, і всіх інших, то цифри, звичайно, вражають. Наприклад, 405 гривень – це дохід від одного пасажира від компанії МАЛ. 405 гривень. І в середньому всі інші, наприклад, Люфтганза – 894 гривень. КЛМ – майже 700 гривень. British Airways – 750 гривень. От. 800, 750, 900. Тому мова йде про те, що надання такої скидки одній компанії по відношенню до всіх інших створює умови, коли кожен наш пасажир мав би на 400-500 гривень купувати квиток авіакомпанії мав дешевше, ніж всі інші, але на ринку, як правило, ціни приблизно однакові, відрізняються буквально на невеликі значення. Тому нам хотілося б так само почути думку представників держави, представників влади, Мінінфраструктури, а в даному випадку і швидше як представник інфраструктури Державна авіаційна служба, щоб дали пояснення, в який спосіб виконується закон про контроль за дотриманням антимонопольного законодавства, незловживання антимонопольним становищем, і як посадова особа, яка призначена свого часу була, зараз виконує обов'язки, виконуючи обов'язки директора аеропорту Бориспіль, виконує таке наше законодавство внутрішнє, а також і міжнародне, яке ми так само підписали. Прошу, я б хотів би, щоб ми слухали Дьоміна Едуарда Володимировича, це державний інспектор з авіаційного нагляду, з зальотної експлуатації Державної авіаційної служби України. Дуже большое спасибо, добрий день. Я хотів би сразу дати понимание того, що таке міністерство, що таке госавіаційна служба, щоб не путались эти понятия, поскольку министерство определяет политику вопроса доступа и всего лишь ее реализует. Это такой вопрос, который, видимо, основной, чтобы было понимание, что наш вопрос госавиаслужбы это только лишь техническое регулирование. Это вопросы сертификации, вопросы стандартизации, но не вопросы управления хозяйственной деятельностью. Поэтому этот вопрос
Я, наверное, не смогу так комментировать до конца, как это сделает представитель министерства все-таки, поскольку их ответственность, вот хозяйственное регулирование этого всего. И установление вот этих всех коэффициентов, она тоже как бы по замызовой компетенции ТСВС службы. Может, на жаль, может быть, на счастье. Потому что, на самом деле, во всех странах мира роль органа, который следит за безопасностью полета, таким образом является у нас госавиаслужба, выполняет только лишь технические регулирования. Это вопросы стандартизации, это вопросы подхода единого для того, чтобы была обеспечена безопасность в конкретном данном аэропорту. Вопросы хозяйственного регулирования к нам не относятся. Но я могу прокомментировать только лишь одно, вот то, что говорил Николай Александрович, касаясь документа ИКАО, это действительно наш документ, 98.2, и также документы европейские, которые обеспечивают все-таки вот эту прозрачность, обеспечивают одинаковый стандартизованный подход абсолютно ко всем компаниям в конкретно взятом аэропорту, и ни в коей мере он не является рычагом выдачи какой-то там из авиакомпаний преференций. Вот это то, что я могу вам сказать. К сожалению, от остальных ход регулирования и кто прав, кто виноват, я не смогу комментировать. Ви знаєте, справа в тому, що тут присутні фахівці і наші колеги з підкомітету авіаційного, і наші колеги з підкомітету антикорупційного. І якщо би мова не йшла про те, що така різниця в монопольних, підкреслюю, в монопольних розцінках і в наданні таких скидок на свій розвиток фактично, складає, відповідно до кількості пасажирів, які проходять через ці авіакомпанії, зокрема МАУ, складає близько 1 мільярда гривень в рік. Плюс-мінус. Це може бути 30-40 мільйонів доларів в рік. То ми би, мабуть, і, ну, не говорили про це так гучно, але ми вже втомилися говорити гучно, тому що коли наші колеги, представники профільного підкомітету звертаються за роз'ясненнями, і ми потім звертаємося за роз'ясненнями, ми отримуємо приблизно тоді ті самі відповіді. Що законодавство нас регульоване, що скидка така надається, ну, йдіть, звертайтесь в аеропорт Бориспіль. Аеропорт Бориспіль ми звертаємося, вони навіть не хочуть приїхати сюди для того, щоб пояснити всьому загалу, всьому суспільству, чому аеропорт Бориспіль вирішив одній авіакомпанії на мільярд гривень в рік давати преференції, а іншим, ну, скажімо, можливо, там досить маленькі преференції, або зовсім не надавати. Тому прикро, що сьогодні не присутні на засіданні підкомітетів представники Міністерства інфраструктури. І я думаю, що ми відповідні висновки для себе так само маємо зробити з цього. І ще більш прикріше, що не присутні виконуючі обов'язки аеропорту Бориспіль. Тому що це насправді питання всіх нас, всіх громадян України, які сплачують за квитки, а також всіх нас, народних депутатів, які хочуть, щоб у нас ринок був максимально конкурентний. І для того, щоб якість послуг, і ціна на квитки, і можливості інших компаній працювати на українському авіаринку також була зрозуміла. І ми хотіли почути політику держави, політику з боку влади, політику з боку міністерства стосовно цього питання. Ми, безумовно, повернемося до питання вашої компетенції по технічним забезпеченням безпеки перельотів і всіх інших, тобто тим, чим ви займаєтеся безпосередньо, видача сертифікації інших, це на теж в наших наступних питаннях. Але прошу тоді, я би хотів, по-перше, хочу подякувати представнику президенту компанії яка на сьогодні присутня, це український середземноморський авіаліній. Вона тут отримує 872 гривні, платить 872 гривні на кожного пасажира. Я хотів би зрозуміти, от як ви себе почуваєте, як авіакомпанія, яка отримує не 405, платить не 405 гривень за кожну за такі послуги монопольні, а 872 гривні за кожну за таку послугу. І хотів би зрозуміти, ви тільки в нас в Україні здійснюєте авіаперевезення, чи ви здійснюєте авіаперевезення в інших державах, і якщо так, то в яких? Для того, щоб ми всі разом мали розуміння, як там регулюються такі питання, і чи є такі два і більше разів перекоси, коли мова йде про надання монопольних послуг. Прошу. Добрий день. Ну, Николай Александрович нормативную базу, он четко ее изложил. Однако я лучше поговорю немножко о цифрах, так как все-таки в результате мы получаем определенные дискриминации в виде переплаты в аэропорт Борисполь за услуги или МАУ недоплаты. Один из двух, что это происходит в этом направлении.
показателя, ці 4 види зборів, які аеропорт Борисполь предоставляет авіакомпанії МАУ скидку в розмірі 80%, это вообще природа этих всех сборов монополии. Отсюда и определен статус этих сборов подконтрольные министерству или государству, чтобы не было перебор или большие прибыли, или, скажем, убытков. В данном случае, так как аэропорт Борисполь предоставляет 80% скидку, происходит одно из двух. Или МАУ платит ниже себестоимости, наверняка, или другие авиакомпании платят, вернее, аэропорт Борисполь имеет 400 или 500% рентабельность. В любом случае, это ну, не логично и не подлежит вот этим документам, но мы их не выполняем, в частности, нормативный документ ИКАО и наш внутренний этот воздушный кодекс. Я просто хочу сказать, на сегодняшний день вы все знаете, что даю как просто пример. Турция, из-за того, что из России не летают туристы в Турцию, по известным причинам, аналогично упали очень большие объемы из Германии в Турцию. Турецкие государства, турецкие аэропорты, они предоставляют максимальные возможные скидки для того, чтобы заменить эти рынки, российские и немецкие, нашим, украинским. Отсюда, если вы заметите, бум в этом году происходит на Турцию. В данный момент на Анталию, на Даламан, на Бодрум. Так был у меня в гостях буквально пару недель назад директор аэропорта Даламан, за что я ему сказал, давайте нам скидки для того, чтобы мы увеличивали вам объемы. Ответ простой. Вернулся ко мне к этому документу ИКАО и сказал, не в наших руках. Мы написали в Министерство транспорта Турции, дайте нам возможность предоставить Украине скидки. Ответ был простой. Всем странам вы должны, если вы пойдете на какой-то этап предоставления скидки, вы должны всем странам. Так и Украина не получила скидку, несмотря на то, что по желанию руководителя аэропорта и в целом в Турции, это просто как один из примеров, как это все делается. Что касается вообще нашей компании, я даю как пример, да? Значит, авиакомпания МАУ платит 405 гривен в совокупности с одного пассажира в доходе аэропорту Борисполь. Мы платим 872 гривны. Разница это почти 470 гривен. Это $19. Я даю пример другой, что мы продаем билеты сегодня, все авиакомпании, на Турцию, Анталия, Бодрум, Даламан, в среднем за $150 туда-обратно, в том числе пассажирский сбор. В составе пакета каждого туристического пакета $150 это билет. В этом билете $45 принадлежат не авиакомпании. Это пассажирский сбор, departure tax, аэропорту Борисполь и аэропорту назначения Даламан или Анталия. То есть чистые доходы авиакомпании от билета $105. Если авиакомпания МАУ имеет $19 скидку от аэропорта Борисполь, представьте себе, это 20% этого тарифа, то какая рентабельность у нас должна быть для того, чтобы мы могли просто конкурировать с ними? После этого мы говорим, монополия или не монополия. После этого говорим, почему в аэропорту Борисполь авиакомпания МАУ доходит до 93% от наших украинских перевозчиков в совокупности в аэропорту Борисполь. Отсюда и многие компании уходят в Жуляни. Слава Богу, что вот есть уже альтернатива. В аэропорту Жуляни на сегодняшний день нас встречает, открывает нам красный коврик. Когда в Борисполе нас просто выгоняют из аэропорта, нам пропуска не дают. То есть это все понятно, для чего оно делается. Если эти цифры посчитать на объеме МАУ, это за прошлый год, 15-й год, мы говорим о 4,3 миллиона пассажиров предварительно, мы делим на 2, потому что мы говорим о только вылетающих, то есть 2,150 тысяч пассажиров. Умножим на эту цифру, мы получаем предварительно, что МАУ в прошлом году получила $33 миллиона скидки в аэропорта Борисполь. Тогда, когда другие компании платят полную ставку. Руководство аэропорта Борисполь хвастается о том, что они в прошлом году увеличивали доходы аэропорта Борисполь в гривнах, хочу отметить здесь, то есть миллиона, там полтора, или я не помню точно, миллиард 600 миллионов гривен, до 2,4 миллиарда гривен. Однако, умалчивает о другом, что все ставки в аэропорту Борисполь установлены в долларах США,
Поэтому надо давать доходы 14 год и 15 год и сравнение в долларах США. И мы тут мы видим, напротив, в 2014 году 156 миллионов долларов доходы в аэропорту Борисполь, в 2015 году было 113 миллионов долларов. При этом вырос, они тоже хвалят, что у них вырос рост было 7%. То есть это наоборот, оно должно стать 165-170 миллионов долларов, но не 113. Вот эти деньги просто утекли в тихаря в кармане конкретного Коломойского Майберга. Другого нет. Значит, это в частности то, что я хотел просто передать на цифрах. В этом году члены ассоциации перевели основные объемы на Жулиан. Уверяю о том, что в аэропорту Жулиан в этом году будет рост, как минимум я его прогнозирую на уровне 40%. Если мы переводим это в цифры, аэропорт Борисполь в этом году потеряет от ассоциации примерно 12-13 миллионов долларов доходов. Это по этим же причинам. Так где именно привлечение, как государственный аэропорт Борисполь, авиакомпании к себе на работу? Спасибо. Дякую. Я прошу члена підкомітету Васюника і роботнім представників. Дякую, Юрій Богданович. Ця табличка, яку ви назвали, ще нам говорить і про інше, що на нас успішно заробляє наш ворог компанія Hyundai Росія. Хоча це не предмет сьогоднішнього обговорення, але я вважаю, що ми це поза увагою не повинні це залишити. Щодо питання знижок. Ну, я не бачу документи, тому не можу стверджувати, але зі слів керівника асоціації, зі слів американського торгового представника Американської торгової промислової палати, то я зрозумів, що ці директор, в принципі, має право надавати такі знижки, так? Інші, ну, це узаконено, скажімо так, узаконено наказом міністерства. І мене дивує позиція Державної служби, яка каже, моя хата з краю, ми нічого не знаємо, господарська діяльність не втручається. То якщо Державна служба не втручається в господарську діяльність, якщо Міністерство інфраструктури каже, заробляйте гроші, ми до вас не пхаємося, то, можливо, є правоохоронні органи, які проводили перевірку в цьому напрямку, і що вони скажуть? Мене цікавить позиція також антимонопольного комітету. Чи були на них звернення стосовно цього приводу і які їхні коментарі? Я можу тільки попросити представників асоціації, представників Американської торгово-промислової палати, щоб вони доєдналися до робочої групи, яку створив комітет транспорту, з питань напрацювання комплексних змін до законодавства щодо реформування авіаційної галузі. Але я би попросив прокоментувати керівника антимонопольного комітету і когось з представників правоохоронних органів, чи проводили вони перевірку, і що виявили, чи виявлені такі факти, і чи є зловживання з цього приводу, як вони трактуються. Дякую. Дякую за увагу. До нас зверталися суб'єкти господарювання із приводу Борисполя. Але ми вирішили трошки навіть, мені от учасники ринку не дадуть збрехати, ми вирішили трошки більш комплексно підійти до цього питання. Ми зараз опитуємо з приводу знижок і з приводу ситуації, як формуються ці знижки, всі аеропорти України, які здійснюють діяльність. Ви самі знаєте, що є дрібні аеропорти, які фактично діяльність не здійснюють. Ми вивчаємо ситуацію в усіх аеропортах. Ми бачимо, що ця ситуація, яка зараз склалася в аеропорту Бориспіль, має ознаки зловживання монопольним становищем. Ці знижки затверджуються дійсно, як сказав колега з Державіаслужби, ці знижки не Державіаслужбою, це затверджується наказом Міністерства інфраструктури. Тобто зараз ми отримали великий масив інформації, як від авіакомпаній, так і від асоціації з приводу цих знижок. Вони нам дуже допомагають, дякую їм за допомогу. І ми їх зараз аналізуємо. Проте, на жаль, ми досі не змогли отримати відповідь на наші запити про надання інформації від Міністерства інфраструктури. І от того роз'яснення, яке вони дали вам, що коефіцієнт 0,2, все-таки ми запитали великий їм, великий запит, по роз'яснити, як вони формують коефіцієнти, чому вони це дають безпосередньо аеропортам, чи повинна бути якась прозора, відкрита процедура, яка буде вивішена на сайті аеропорту, по якій кожен суб'єкт може зайти на сайт аеропорту, подивитися і побачити, яким чином, які саме знижки він може отримати, на цей запит ми, на жаль, відповіді взагалі не отримали поки що. Я сподіваюся, що вона все-таки надійде.
Але на даний час, в тій ситуації, яку ми вже по отриманих матеріалах і від авіакомпанії, і від аеропортів бачимо, ну, рішення, що є порушення, може прийняти тільки комітет. Але ми бачимо ознаки порушення законодавства про захист економічної конкуренції. І ми продовжуємо роботу в цьому напрямку. І, будь ласка, якщо ще якісь от є такі інформація, яка може нам допомогти, ми з радістю її приймемо і використаємо далі в нашій роботі. Дякую за увагу. Дякую. Доброго дня, шановні колеги. Ви знаєте, дійсно, стан монополізації ринку авіаперевезень вже був неодноразово розглядався на підкомітеті транспорту, на транспортному комітеті. І ви знаєте, шкода, що станом на сьогоднішній день ті ключові особи, які би мали дати відповідь на ці запитання, які є сьогодні предметом нашого розгляду, вони або проігнорували, або просто не мають що сказати. І я зараз не можу ніяк погодитися з думкою представника антимонопольного комітету, що ви тільки зараз розпочинаєте отакі перевірки, там скеровуєте запити і так далі, і так далі. В мене от виникає питання, чи лише 15-й рік мав от один із суб'єктів господарювання в даній галузі мав таку знижку. Чи це також було і до цього періоду? Хто би міг дати на це відповідь? Ні, якщо є представники авіаційної галузі, той ж самий представник авіакомпанії, якщо є така відома інформація, просто нехай би нам загалом розказав, чи мало місце от надання таких знижок, наприклад, в 2014 році. Ну, дозвольте, я розмонтую. Ну, по-перше, в якості юристів ми, не знаю, майже кожна друга відповідь, яку ви отримуєте, це від нас. І ми б хотіли звернути увагу на що. Перший антимонопольний комітет – це не кілька днів, що він почав працювати. Насправді, запити отримані давно, ще в минулому році, чи в український перевізник, і потім іноземні. Для того, щоб на такий запит відповісти, готуйте, я вам так коротко змоделюю ситуацію з позиції іноземного перевізника, умовно. Отримується запит антимонопольного комітету. Перша реакція – всі пригадують запити, які антимонопольний розсилав дуже-дуже давно по авіапаливу і по аеропорту Дніпропетровськ. Тоді всі іноземні перевізники сприймали і точно знали, що це запити від конкретних людей, і їхня єдина мета – отримати договори, копії, які іноземні перевізники мають за аеропортами, за постачання авіапалива і так далі. Тому перша реакція, коли отримати такий запит, відповісти негативно. Тобто не надати інформацію взагалі. Тобто я насправді потратив більше часу не на те, щоб готувати ці відповіді, цифри, копії договорів, хоча цифри там нема чому давати, там вже просто нема. Там просто дати копії договорів і все. І то мені треба було їх переконувати дуже довго, щоб давати таку інформацію, тому що довіри ні до міністерства, ні до антимонопольного комітету, ні до судових правоохоронних органів, ну просто банально немає. Тому, відверто кажучи, під наш ризик як юридичної фірми, ця інформація була певним чином майже всіма надана сьогодні. Тому, ну, і всі з цікавістю спостерігають, що буде з цього. По-друге, щоб опрацювати цю інформацію, все-таки прийти до висновки про те, що це якісь порушення, це також не один, не два дні. І третє, саме найбільш цікаве, скарг, прямих скарг від перевізників ніколи не поступало. От чому? Чому? Чесно кажучи, знову ж таки, перше, нема довіри. Друге, не всі використовували ті механізми, які є. Тільки сьогодні антимонопольний комітет дуже проявляє велику активність і з'явилася певна якась така більш-менш довіра, хоча щоб скаргу туди написати. Тому зараз ну, звинувачувати там той самий антимонопольний комітет, що раніше не було діяльності, а як ви будете діяти, що нема скарги? От віддали ангар в оренду, так, в аеропорті Бориспіль. Нема скарги. Жоден учасник тендеру не подав скаргу в антимонопольний комітет, хоча по процедурі це так повинно бути. Як тільки по оренді майна по кетерингу пішла скарга в антимонопольний комітет, вона була задоволена. І наскільки мені відомо, вони були відмінені, порушення були знайдені. Тобто без активної позиції учасників ринку, тобто говорити навіть тут це одне, а використовувати ті процедури, які є, це інше. І саме найбільш печальне – це судова система. Тобто поки не буде нормальних судових рішень, цього не буде. Кажна знижка 20% чи 80%. Я був один з тих, хто подавав позов на ці додаткові договори між Малою і Борисполем. І суд таки так
так і не зміг дійти до висновку там 20% чи 80%, що найбільш банальний, просто відмовив в позові. Зважаючи на те, що ми начебто не сторона договору. Тобто інша компанія подає позов, це їх стосується, і позов було відмовлено. І тому, поки не буде такої активної позиції цих учасників ринку, щоб давати обґрунтовані скарги, відповідно, руки відповідних органів зв'язані. Те саме місцевої інфраструктури. Ну, я також не можу сказати, ми також тісно співпрацювали і як Американська торгова палата, і як іноземні перевізники, і як юристи ми співпрацюємо. Сказати, що міністерство не намагається змінити якесь у Борисполі, ну намагається. Але ми всі також з вами збиралися не один раз. Ми отримали інформацію, по-моєму, минулого разу дуже чітку інформацію отримали, де є м'ячик зараз по зміні керівництва аеропорту. Тому що без зміни керівництва аеропорту це все не виправиться. І цей м'ячик в Кабміні. Чому там ніякого рішення не приймається, ні плюс, ні мінус? Я так розумію, ви так і також не отримали цю відповідь. Це також треба зробити великий акцент і пробувати це виправити. Дякую за себе, до чого вернемося, і до кетерингу, і до призначеного керівника. Але я хочу шановним представникам антимонопольного комітету і також нашим шановним учасникам засідання зачитати відповідь Міністерства інфраструктури України від 22.04.16 року, підписаною міністром паном Омеляном, про те, що Міністерство інфраструктури розглянуло звернення відповідне з приводу надання роз'яснень щодо пунктів 3.1 аеропортових зборів, які застосовуються державному підприємстві Міжнародний аеропорт Бориспіль, і повідомляємо, що максимальний відсоток, на який може бути зменшено граничну ставку аеропортових зборів, становить 80%. Крапка. Далі. Тобто, якщо сумарна гранична вартість аеропортових зборів в аеропорту для авіакомпанії становить 100 умовних одиниць, то після застосування максимального знижувального коефіцієнта відповідно до пункту 3.1 наказу 433 та пункту 3.3 наказу 337 вона становитиме 20 умовних одиниць. Ну, по-моєму, абсолютно чітко і зрозуміло. Якщо є 100 умовних одиниць, то після скидки залишається 20. Стосовно того, чи передбачена чинним законодавством України необхідність затвердження порядку застосування знижувальних коефіцієнтів, це те, про що ми зараз говоримо. Порядку саме, чому так, а не так, чому 20%, 30%, 40%, 50% або 80%. Тобто в якому порядку це має надаватися. Так от, міністр пише, стосовно того, чи передбачено чинним законодавством України необхідність затвердження порядку застосування знижувальних коефіцієнтів до граничних ставок аеропортових зборів або положення про їх застосування, і який суб'єкт уповноважений затверджувати такий документ, то повідомляємо, що відповідно до пункту 3.1 наказу 433 та пункту 3.3 наказу 337 з метою стимулювання авіакомпаній як комерційних партнерів аеропорту знижувані коефіцієнти до 0,2 граничних ставок цих аеропортових зборів під час виконання регулярних рейсів можуть застосовуватись за рішенням керівника аеропорту, виходячи з економічної ефективності та дотримання вимог законодавства про захист економічної конкуренції, а також про урахування вартості квитка. Тобто, зрозуміло абсолютно. Іншими словами, чиновники створюють абсолютно зрозумілу корупційну схему, відповідно до якої говорять про те, що одна особа в непрозорий спосіб, але за декларованими намірами стимулювати авіакомпанії як комерційних партнерів аеропорту, або враховувати економічну ефективність, і в тому числі з дотриманням економічної конкуренції, здійснюють такі скидки, використовують такі скидки. Але ми так бачимо, що тільки є один партнер аеропорту. Якщо подивитися на ті скидки, які ми сьогодні маємо в величезному переліку в цій таблиці, то бачимо, що в нас тільки є фактично один партнер, який має колосальну скидку, а всі інші такі умовні партнери. От в цьому ми вбачаємо ознаки порушення законодавства про захист економіки. Але знаєте, а ми в тому ще вбачаємо не тільки ознаки порушення антимонопольного законодавства, ми в тому ще вбачаємо побудову корупційної схеми, відповідно, де орган управління державним майном дає повноваження одній особі в неврегульований спосіб, не в спосіб, який вимагає від нас міжнародне законодавство, яке ми підписалися, не в спосіб прозорості і зрозумілих критерій застосовувати на свій розсуд фактично такі скидки. І аеропорт Бориспіль нам на цю хвилину не надав жодного документу, нормативного, внутрішнього навіть, так як це зробив аеропорт Львів,
які критерії використовуються для того, щоб будь-який учасник ринку, тобто партнер, який сьогодні співпрацює з державним аеропортом Бориспіль і використовує цю монопольну послугу, може отримати ту чи іншу скидку, виходячи із зусиль, які вони можуть застосувати в такому партнерстві. От, тому ми з великим задоволенням це все передамо і будемо сподіватися на вашу плідну роботу далі. Я хотів ще подати слово, будь ласка, прошу, але представте, щоб ми всі... Дякую. Валентина Сенек, начальник відділу Генеральної прокуратури України. Питання надання так званої знижки зі сплати робочого збору було предметом ще так званого загального нагляду, якого майже більше 2 років немає, органів прокуратури України. У грудні 2014 року Генеральна прокуратура України розпочала кримінальне провадження за фактом зловживання службовим становищем колишнім керівництвом державного підприємства «Аеропорт Бориспіль» саме з тих питань, що у лютому 2014 року генеральним директором на той час власне внесена зміни до договору, укладений з МАУ, який був укладений ще у 2009 році, внесені зміни в частині сплати аеропортового збору. При попередній кваліфікації до початку досудового розслідування сума збитків, яка була вирахована, це 72 мільйони гривень. З грудня 2014 року здійснюється досудове розслідування. На сьогоднішній день, за даними єдиного реєстру досудових розслідувань, кримінальне провадження триває. Його здійснює головне слідче управління Національної поліції України. Тому ці всі питання, які на сьогоднішній день виникли, починаючи з лютого 2014 року, на сьогоднішній день є предметом досудового розслідування. Однак, хочу сказати шановному товариству, погоджуюся з попереднім доповідачем, який активно сьогодні виступає, на жаль, ваше прізвище, дійсно, про які проблеми, які є у державному підприємстві, чи у держави, чи у центрального органу виконавчої влади, чи в державній компанії, не може знати ніхто до того часу, поки хтось не звернеться. Органи контролю перевірки не проводять. Органи прокуратури, органи Нацполіції, НАБУ перевірки не проводять. Здійснюється лише досудове розслідування. Тому до того часу, поки орган відповідний, чи це правоохоронний орган, чи це органи прокуратури, чи це органи державного контролю, чи спецуповноважені органи, не отримують звернення про можливі порушення, у тому числі, які наносять збитки, до того часу кримінальне провадження не може бути зареєстровано. Згадувалися також і позови, які подавалися зі сплати аеропортового збору. Дійсно, такі позови приділялися органами прокуратури, і на сьогоднішній день вже є рішення Верховного суду України. Господарським судом було прийнято рішення відмовлено у задоволенні позовів з певних підстав, і Верховний суд України закрив провадження у цих. Мова йшла про сплату стягнення 149 мільйонів гривень, 15 мільйонів гривень, по різних позовах були різні суми. Закрив провадження з тих підстав, що виявляється те, підсудне адміністративному суду. Тому, відповідно, відомо всім, що органи прокуратури на сьогоднішній день є платником державного мита при зверненні до суду, і за умови можливої наявності коштів для сплати державного мита можливо буде повернуто до цього питання. От тому, оскільки є засідання комітету Верховної Ради, доцільно прошу внести пропозицію. Перш за все, про зобов'язання, напевно, що Міністерства інфраструктури внести зміни, бо зобов'язати керівництво ДП аеропорт Бориспіль внести зміни, перш за все, до договору. Зміни вносяться або за згодою двох сторін, тобто аеропорт Бориспіль і МАУ, зрозуміло, такої згоди не буде, або в судовому порядку. Тому це одна така пропозиція. Друга пропозиція щодо встановлення коефіцієнту, можливості та регуляції коефіцієнту від СІДО, також зобов'язати центральний орган виконавчої влади, мови розробити цей НПА, який буде поширюватися на всі аеропорти. І тому питання буде вичерпане, яким чином укладати договори і права керівника державного аеропорта чи одного чи іншого буде обмежуватися цим нормативним правовим актом. Дякую. Дякую Валентині Сенник. Вона є головою відділу запобігання протидії корупції у Генеральній прокуратурі. Я хотів би ще коротко зупинитися на тому факті, який нам пані Валентина повідомила. Це не є сьогодні предметом розгляду нашого спільного засідання, але я впевнений, що це буде предметом розгляду наших двох підкомітетів і, можливо, ще підкомітету або комітету оподаткування.
Мова йде про те, що цей авіаперевізник мав, вирішив, що вони можуть не платити у бюджет, у спеціальний фонд, певні відрахування, які платять всі без виключення авіакомпанії. Всі без виключення. І для того, щоб не заплатити цей збір, а цей збір сягає понад 149 мільйонів гривень, вони звернулися до суду про те, що ну от вони не можуть на якихось там підстав не платити. І уявіть собі ситуацію. Перша інстанція, вони програють суд. Друга інстанція, вони програють суд. Третя інстанція, Вищий спеціалізований суд господарський, вони програють. Звертаються у Верховний суд. І Верховний суд каже, ми вам все пробачаємо. Тобто можете не платити близько 150 мільйонів гривень в державний бюджет, у спеціальний фонд, за рахунок якого, до речі, якраз представники, які є в нас Державіаслужби, сплачують відповідні платежі в ІКАО, міжнародні зобов'язання і інші. Тобто виходить так, що у нас Верховний суд звільняє від сплати обов'язкових зборів платежів одну із авіакомпаній, це, зокрема, МАУ, просто так, програвши три судових інстанції напередодні. Тому це окрема тема дуже детального і глибокого розслідування і з'ясовування, хто ж там такі розумні судді, які подивилися і побачили законодавство, що одна із кількох десятків міжнародних компаній, наша українська компанія МАУ, із кількох десятків українських компаній, які сплачують, і постійно сплачуються збори, може не сплачувати, тому що суд може таку індульгенцію фактично дати. Тому я дуже дякую пані Валентині за те, що підняла це питання в тому числі. І хотів би, щоб ми за підсумками цього першого питання, у нас ще є друге питання і третє дуже важливі, щоб ми просто трошки динамічніше почали його обговорювати, запропонувати такий варіант наших підсумків обговорення. Значить, якщо ви не заперечуєте, пропоную за підсумками звернутися до Міністерства інфраструктури, те, що пропонує представник Генеральної прокуратури, з вимогою надати економічне обґрунтування можливості надання таких знижок аеропорту туристів до 80%. Це перше. Друге. Поновити економічний нагляд за аеропортовими та аеронавігаційними зборами. Третє. Нормативно встановити новий порядок, який відповідає до всіх наших міжнародних зобов'язань ІКАО, і повітряного кодексу, який має враховувати чотири принципи. Перше – це недискримінацію, друге – це ув'язку з витратами, третє – це прозорість, тобто транспарентність, і проведення консультацій з користувачами, а саме затвердити відповідний нормативний документ, який буде регулювати спосіб і умови надання таких скидок. Також, за підсумками нашого засідання, я думаю, що у тих всіх фактах, які нас сьогодні тут прозвучали, ми окремим зверненням звернемося і до НАБУ, і до Генеральної прокуратури, і до Антимонопольного комітету з наданням всіх тих документів, які ми сьогодні маємо, для того, щоб ви могли активно рухатись в цьому напрямку далі. Якщо є ще пропозиції до цього, до цієї частини обговорення, прошу, кажіть. Прошу. Я коротенько, якщо дозволите, я вже звернувся в Національну поліцію для того, щоб ми проінформували нас про ситуацію, яку вони зараз розслідують, про стан досудового слідства, про яке сказав вам представник Генеральної прокуратури. Приймається, і в тому числі, я думаю, і Генеральної прокуратури, як орган, який здійснює нагляд за досудовим розслідуванням, так воно буде цікаво мати цю інформацію. Довгострокову оренду власне міжнародної компанії МАУ. І сьогодні компанія МАУ може надавати і буде надавати всім іншим учасникам ринку такі послуги, в тому числі і ми маємо сьогодні серед учасників ринку державне підприємство «Україна», яка забезпечує перевезення вищих посадових осіб держави, і прем'єр-міністра, і президента, і всіх інших. І мало того, ті рейси, які передбачені через океан, і рейси, які летять через океан, за регламентом виключно можуть бути проведені тільки тоді, коли в такому ангарі проведена відповідна підготовка повітряного судна, тому що це стосується безпеки вищих посадових осіб. І таким дивним чином сьогодні цей унікальний ангар, унікальний об'єкт
чомусь став непотрібний державному підприємству аеропорт Бориспіль і відповідно переданий через конкурс власне авіакомпанії МАУ. І сьогодні від безпека президента, вищих посадових осіб буде залежати від олігархів, від власне власників приватної компанії, чи вона зможе надати вчасну послугу, чи не зможе. Я вже не говорю про можливу дискримінацію всіх інших учасників ринку. І тут саме є представник Державіослужби, ми зараз до вас повернемося, коли кожна компанія має отримати льотний сертифікат тільки в тому випадку, коли такий договір з таким ангаром буде підписаний. Але приватна фірма може не підписати такий договір з будь-якою іншою приватною авіакомпанією, а це означає, що ви можете на цій підставі абсолютно законно не видати такий льотний сертифікат, і це означає, що це ще одна корупційна схема, яка вибудована, створена і фактично в руки передана в даному випадку приватній компанії, яка є конкурентом для всіх інших, і там через такий спосіб, через спосіб чиновницького впливу, має можливість будь-якого свого конкурента, будь-яке повітряне судно просто прибрати з ринку і так само прибрати його компанію. Це перший об'єкт стратегічний, який був переданий, і другий об'єкт стратегічний, який був переданий. Це сталося з цехом бортового харчування. Ну, це величезна кількість наших гостей України і українців, які сьогодні користуються нашими повітряними воротами, вони харчуються на літаках. І ми маємо такий в аеропорту Бориспіль цех бортового харчування. І дивним чином цей цех так само потрапляє в довгострокову оренду з величезним порушенням до різних процедур, в тому числі і сертифікатів, які задньочасно видані, і неповноважені оцінщики, інші речі. І ще більше того, конкурс проводиться на 2 роки 11 місяців, а угода укладається на 10 років. І як ви думаєте, хто стає переможцем цього конкурсу унікального? Ви думаєте, що це ті, хто працювали раніше, чи, можливо, якісь учасники ринку? Ні. Це нове підприємство, яке називається ТОП «Рапекс-1», яке також пов'язане з бенефіціарними власниками МАУ. Таким чином, ми сьогодні маємо менеджера державного аеропорта Бориспіль, який також вважає, що він виконуючий обов'язки на сьогоднішній день, який також вважає, що цей цех не потрібний для аеропорту Бориспіль, що треба віддати в оренду, тому що це ніяк не треба для господарської діяльності монополіста державного міжнародного аеропорту Бориспіль. Тому я би дуже хотів, щоб ми коротко обмінялися думками з цього приводу і хотів би дати слово представнику і представнику Асоціації підприємств авіаційної галузі Телегіну Віктору Юрійовичу. Він якраз був в тому процесі, він це чудово знає, як це відбувалося. Це стосовно ангару, не ангару, обичаюсь, а цеху харчування. От. А також хотів би, щоб ми поговорили по тому ангару відповідно до норм і правил державним підприємством України, директор тут присутній. Наскільки вам стало легше, краще, наскільки ви менше зараз платите, тому що ми знаємо, що ціни піднялись вдвічі, і в тому числі і для вас, і для державної компанії. І також хотіли би почути думку інших державних, інших приватних компаній, які є тут, чи послуги стали кращими, доступнішими, дешевшими, і чи є одинакові умови в цих договорах, які сьогодні має МАУ, по відношенню до цих монопольних об'єктів, які їм фактично передані прямо чи опосередковано, чи це інші умови інших договорів. Це вже питання буде для так само для монопольного комітету. Я прошу. Спасибо. Я все-таки розкажу про ангар. Максимально стисло коротко. Значить, стратегический объект ангар, он состоит из 4 мест. В 2014 год в нашей авиакомпании используется одно место на постоянной основе. За него оплачено 2 миллиона гривен. Авиакомпания МАУ использует 3 места по договору так называемой спильной деятельности и платит за 3 места 3,5 миллиона гривен. За 3,5 мы 2 миллиона за одно. Мы привлекаем иностранные компании, которые прилетают сюда на обслуживание, на капитальные ремонты самолетов и хотим развивать и дальше эту деятельность. Для этого мы озвучиваем аэропорту, что нам надо второе место. Аэропорт Бориспиль озвучивает нам, что, к сожалению, все 3 места у нас по спильной деятельности работают, мы ничего не можем сделать. 2015 год, 1 января. Заканчивается договор о спильной деятельности. Мы все предполагаем, что, наверное, логично будет аэропорту попробовать развивать остальные места самостоятельно, без МАУ.
Потому что 2 миллиона за одно место. Но, к нашему удивлению, 8 июня 2015 года проводится конкурс на аренду всего ангара на 10 лет. На 10 лет, извиняюсь. Хорошо, каждая компания, она хочет участвовать в этом конкурсе. Мы подаем пакет документов, другие наши коллеги подаем пакет документов, выполняем все правила фонда госимущества, но нам показывают, что есть два очень удивительных, просто удивительных правила. То, что компания, которая претендует на то, чтобы арендовать ангар на 10 лет, она должна иметь 10 самолетов, и она должна базировать все 10 самолетов в аэропорту Борисов. Почему 10? Почему не 15? Не 20? Наверное, под кого-то это сделано, не знаю, наверное, под кого. Вот. Но одна компания, конечно же, выигрывает этот тендер. Она берет все 4 места на 10 лет в аренду. Мы идем, заключаем договор. Нам делать, ну, мы, у нас нет другого выхода. Нам нужно заключать договор с МАУ. Мы это делаем, заключаем договор. Работаем, привлекаем опять же те же иностранные компании. Платим уже эти 2 миллиона гривен не государству, а МАУ. Но приходит нам письмо, которое можно посмотреть на экране, где нас оповещает, что с 13 июня, то бишь с сегодняшнего дня, ангар, который прекрасно работал, в котором работают самолеты, становится на ремонт. Ремонтируют. Потому вас, авиакомпания «Буковина», другие авиакомпании, просим освободить, забрать все свои стеллажи, свои рабочие места, мы будем ремонтировать. И дальше вот последняя фраза, если вы видите на мониторе, будем предоставлять вам место, только когда у нас будет возможность, и ангар не будет занят самолетами нашей авиакомпании. Год назад, когда были оповещены результаты конкурса, я встречался с руководством аэропорта, и мне сказали, не будет никаких элементов монополизма. Они будут давать вам одинаково, мы им даем этот ангар, и будут равные права. Сейчас нам говорят, только если мы не будем заняты, тогда мы вам дадим. Два места из четырех, то есть они будут всегда заняты. То есть нам нужно, значит, сворачивать всю нашу деятельность, отказывать нашим иностранным партнерам. Они будут делать эти капитальные ремонты в Швеции, в Турции, в других странах. Весь мой персонал, это высококвалифицированная рабочая сила, я их должен распустить по домам и буду смотреть, как МАУ работает по совместной деятельности, или как уже это называется, аренда на 10 лет. А я, соответственно, свою деятельность сверну. Более того, как авиакомпания, я должен, наверное, или мне госавиаслужба, наверное, приостановить сертификат эксплуатанта. Потому что, как правильно вами сказано, основной пункт при сертификации авиакомпании состоит в том, что предоставите нам договор на аренду ангара. Нам частная компания говорит, нет, все, освобождайте. Значит, госавиаслужба узнает эту информацию, останавливает нам сертификат эксплуатанта. То есть я закрываю свою деятельность по капитальным ремонтам самолета, я перестаю летать, и всю свою деятельность, что у меня 4 самолета летают с 3-4 аэропортов, это все автоматически останавливается. Ну вот такая вот ситуация сложилась у нас. Я, кстати, когда год назад был в антимонопольном комитете, я просил, уделите, пожалуйста, этому внимание. Был от нашей ассоциации тоже докладчиком по вопросу ангара, но, к сожалению, случилось то, что мы и предполагали год назад. Дякую. Я хотів би, щоб нас прокоментував представник Державіослужби цю ситуацію. Да, я хочу просто подтвердить вот слова Виктора Юрьевича о том, что если компания не выполнит базовый ТО, скажем, флоту самолета, он потеряет все самолетные годности и не сможет выполнять коммерческие перевозки. В связи с этим, если отсутствуют такие самолеты, за этим следует правило, которое правило сертификации уже самого эксплуатанта, который говорит, что такая организация должна быть для поддержания технического обслуживания воздушных судов. Это то, что я могу сказать. Это действительно так. И в результате такой вот деятельности, о которой вы сейчас говорите, хозяйственной, опять-таки, в аэропорту Борисполь, компании вынуждены искать где-то
себе подрядчика, ну, за рубежом или в каких-то еще, знаю, что есть еще такой ангар-хакер. Но не факт, что будет достаточно для всех, понимаете, самолетов много, и опять-таки монополизировать где-то в одном месте, это, конечно, ну, правила говорят вот то, что говорят. И европейские правила, мы сейчас к ним подошли и работаем именно в них, по 145 организации, они требуют наличия ангара для того, чтобы обслуживать самолетов, скажем, в полевых условиях под открытым небом обслуживать нельзя. Это действительно так. Дякую. Дякую. Я би хотів почути, вибачте, будь ласка, від представника Держав'язслужби не констатацію факту, що їх вбили, вбили, і їм тепер приходиться шукати десь за територією України можливості для сертифікату. Я би хотів почути від вас, з вашої сторони, яку руку допомоги ви можете підподати оцим людям, які виживли з цього сертифікату, що їм зараз потрібно робити. І друге питання, якщо можна. А борт номер один у нас де обслуговується? Мене би дуже цікаво це питання. Якщо ви можете, прокоментуєте. І Микола Олександрович Марченко, я би теж хотів ваш коментар, але після Державної авіаційної служби. Ведь у моєму розумінні, виходить так, що зараз навіть борт номер один в Україні має просити у приватного підприємства можливості заїхати в цей ангар, чи на місце, чи його обслужить, і що далі він буде робити. От просто на хлопський розум поясніть, це якось цікаво виходить. Якщо крім авіакомпанії МАУ ніхто більше не може заїхати на обслуговування в ангар, який належить аеропорту Бориспіль, де обслуговуються вже не тільки цим бідолахам, які, понятно, що їх заганяють, дідько знає куди, а що тепер наші порти номер один будуть робити? Дякую. Прошу. Представник Державіаслужби і директор авіакомпанії України, яка займається портами, в тому числі портом номер один. Ну, то, що стосується обслуговування, я ще раз хочу повторити, що дійсно ми наблюдаємо за тим, щоб такое обслуживание было. Если его нету, самолеты летать не будут. В этом уверены можете быть на все 100%. Он не полетит, не обслуженный самолет. Каким образом попасть в ангар теперь уже аэропорта Борисполь, который отдал его в руки МАУ? Ну, опять-таки, это хозяйственная деятельность. Я не могу комментировать, как было передано. Правильно это было, согласно правилам хозяйственным, не согласно. Были тендеры какие-то, я этого сказать не могу. По поводу борта номер один, ну, наверное, Юрий Иванович прокомментирует лучше, но еще раз хочу сказать, что ни один самолет у нас, ни один, ни номер один, ни все остальные без техобслуживания не полетят никуда. Это 100%. Это понятно. Какие умовы створены в державе для того, чтобы обслуговывались еще не такие, зокрема, борт номер один? Просто не можем разуметь. Где теперь летите за кордон, шукати, где обслуговываться? Что делать? У нас на Украине, всем, кто до нас прилетел, як до європейської держави, яку ми декларуємо зараз. Ми кажемо, хлопці рідні, летіть до нас, давайте ми вам дамо рідні умови, рівні умови для всіх, ми вас зустрінемо з хлібом сіллю, тільки летіть, тратьте гроші у нас на Україні, вкладайте в наші інвестиції. Ви зараз констатуєте і говорите про те, що я вам гарантую, що ні один літак не вилетить. Так це понятно, це понятно, ви створили все так, що ні один літак приймав не вилетить. Що далі робити? Ви поясніть внятно і нормально, не завертайте це все в фантики, в непоняті. Просто скажіть, що я рекомендую вам особисто, браво, всім остальним забирайтеся геть з України і шукайте собі місця. Я вам можу допомогти, я за вас домовлюся в Турції, за вас домовлюся там, але на території України вам місця немає. От я би хотів почути якесь внятне розуміння, що їм робити, от зараз після цього комітету, ставши звідси, піти до своїх бортінженерів, хоч піти до своїх літаків і сказати, нас запевнили в тому, що ми не вилетимо. Я так це розумію. Так, Іванович, та тут навіть не це. А ви розумієте, ви нам скажіть, будь ласка, що з моменту проведення того конкурсу, що отримав один суб'єкт господарювання фактично монополію в свої руки, що було зроблено органами виконавчої влади в даній галузі? Є Міністерство інфраструктури, раз. Є Державна авіаційна служба, два. Це і безпосередньо ваші питання. Скажіть, будь ласка, ви що ви скеровували листи, куди ви зверталися, що ви говорили і так далі? Це їх робота. Я ще хочу раз принести извинения і сказати, що хозяйственна діяльність – це не наша робота. Почекайте, я вам цитую Повітряний кодекс України. І ви тоді нам скажіть, яка функція Державної авіаційної служби і профільного міністерства? Наприклад, стаття 38.
обмеження монополістичної діяльності в аеропортах, вільна конкуренція та рівноправність. Пункт перший. Експлуатація аеропорту, виходячи з організаційно-технічних можливостей, зобов'язані створити суб'єктам авіаційної діяльності, що проводять діяльність в аеропорту, рівні умови користування аеропортом та аеродромом, якщо інше не передбачено законодавством. Ваша функція даного питання. Прокоментуйте. Ну, я могу прокомментировать, смотрите, основываясь на том, что мы проводим сертификацию всех авиакомпаний и аэродромов, мы гарантируем то, что в каждом аэродроме единый подход ко всем сертификационным требованиям. То есть ВПП таких-то размеров, огни такого-то цвета, такое-то количество персонала минимум должно там быть. Это все называется техническим регулированием. Вопросы, кому давать ангар в аренду или еще кому-то, не относятся к нам. Кому давать вокзал в аренду, не относятся к нам. Можно ли размещать в вокзале тоже что-то там, какие-то лайки или еще, извините, не к нам относится. Вот что. Пан Валерий Васильевич, прошу. Дякую, пане Юрій. Дякую, пане Юрій. Чесно кажучи, я розумію емоції моїх колег, бо сам ледве стримуюсь, так? Умовно кажучи, якщо одним словом, то жах і повне безчинство. Полетять туди і тоді, коли скаже мало. Більше ніяких коментарів. Але я би хотів, ми запросили фонд державного майна, я так розумію, це його компетенція погоджувати ці договори оренди, оскільки це державне майно. Є представники фонду державного майна, на якій підставі вони надавали такий дозвіл, і яке обґрунтування було, і скільки платило оренди до того часу, і скільки зараз платить оренду за цей ангар. Дякую. Добрий день. Представник фонду державного майна України, начальник районного відділення фонду державного майна у Київській області Литвинов Євгеній Олександрович. З приводу питання хочу зазначити, по-перше, що фонд державного майна України не визначає доцільність передачі того чи іншого майна в оренду. Це питання... Ви погоджували договір оренди чи ні? Ми його укладали. Погоджувало цей договір оренди і Міністерство інфраструктури як орган управління. Там все окей, немає ніяких заперечень з вашої сторони. Ефективно використовується державне майно, так? Відсутнє закріплення. Тобто, якщо ми правильно зрозуміли, то державне підприємство звернулося спочатку до органу свого управління, тобто Міністерства інфраструктури, і обґрунтувало, підкреслюю, обґрунтувало, що йому не потрібен цей ангар, і що він готовий цей ангар віддати на ринок, в оренду, будь-якому суб'єкту господарювання, який має виграти конкурс, і певні умови такого конкурсу саме Міністерство інфраструктури погодило, вам спустило і погодило з вами, ви також ці умови затвердили, і ви в цих умовах не бачили жодних ніяких інших застережень, тому що в кінці кінців, тобто у нас є два окремі питання. Перше питання – це доцільність взагалі передачі такого стратегічного об'єкту в приватні руки, це перше питання окремо, і хто приймав таке рішення, і хто таке рішення обґрунтовував, і взагалі навіщо було це робити. Це перше питання окремо. І друге питання. Навіть якщо таке, я вважаю, злочинне рішення було прийнято, то чи були забезпечені вільний доступ до ринку, до можливості цю інфраструктуру використовувати в інтересах всіх інших учасників ринку? Чи це було зроблено цільово, спеціально для того, щоб віддати в одні руки? Хочу до слова сказати, що в Німеччині є Люфтганза авіакомпанія, а є Люфтганза технік, яка здійснює, яка абсолютно не є авіакомпанією, але яка надає послуги всім іншим абсолютно авіакомпаніям, в тому числі авіакомпанії Люфтганза на рівні зрозумілих умов. Тому в мене питання до вас, в тому числі, ми розуміємо, що нема тут кого питати, немає ні аеропорта Бориспіль, немає ні представника Міністерства інфраструктури, але є ви, фонд державного майна, який проводив цей конкурс, і цю частину про доцільність ви нам сказати не можете, тому що доцільність обґрунтовувало спочатку виконуючи обов'язки аеропорта, директора аеропорта Бориспіль, потім це все підтверджував і додаткові умови висувало Міністерство інфраструктури, яких тут немає, тут поки що нам немає до кого звернутися, але ми звертаємося до вас по другому питанню. Чи було забезпечено конкурентні умови, рівні умови для того, щоб конкурс міг виграти не той, хто все це монополізує, а той, хто буде дійсно щиро здійснювати хорошу інженерний супровід тих всіх послуг, які має надавати? Прошу. Річ в тім, що встановлення умов проведення конкурсу визначається, повторюсь, органом управління, це Міністерство інфраструктури. Питання щодо наявності кількості, кількості літаків для участі у конкурсі і так далі, ці всі умови встановлювало безпосередньо міністерство. Щоб
проведення безпосередньо самого конкурсу, то наскільки я на той час не працював у регіональному відділенні, при проведенні конкурсу було дві заявки від ПРАТ авіакомпанії Міжнародні авіалінії України і також ПРАТ авіакомпанія Буковина, яка була учасником цього конкурсу. Є тут Смотрите, авиакомпания Буковина не принимала участие в конкурсе, ее просто отклонили. То есть заявка авиакомпании Буковина была выложена. И конкурс, мы его называем конкурсом, его не было. Был единый участник авиакомпании МАУ. Вы же загнали, они, я не знаю, они просто стрелку переводы друг на друга, Министерство инфраструктуры и Госфонд имущества, о том, кто эти условия организовал. На самом деле, вели сюда три условия, которые сделали фактически нереальным другому участнику, кроме авиакомпании МАУ, быть участником этого конкурса, так называемый. Первое, то, что это должно быть авиакомпанией, а когда тех обслуживание, вот я даю пример, в аэропорту в Харькове есть техническая структура, которая занимается техническим обслуживанием. Это не является авиакомпанией. И практика мировая, на самом деле, изредка авиакомпании имеют одновременно сертификат эксплуатанта и сертификат технического обслуживания. В основном это две независимые структуры. Мировая европейская практика говорит о том, что даже если авиакомпания создает свой обслуживание или фирму, это выделяет отдельную структуру для более четкого управления. Это первое условие. Второе условие, что должно быть 10 самолетов в сертификате данной авиакомпании, у которой на сегодняшний день только две структуры в Украине могут это условие выполнить. Это авиакомпания Буковина, авиакомпания МАУ. Третий пункт внесли для того, чтобы исключить окончательно и Буковину в том числе, потому что предыдущими пунктами исключили всех. Это базирование этих самолетов должно быть в аэропорту Борисполи. В данной ситуации авиакомпания Буковина работает за границей. И самолеты авиакомпании Буковина прилетают сюда для обслуживания в аэропорту Борисполи и возврат на базу каждые 15 месяцев. Это первое. Второе. Авиакомпания Буковина проводит в аэропорту Борисполь в год более 22-24 капитальных ремонтов самолетов. Если мы говорим о цифрах, специалисты понимают, госавиаслужба понимает, это очень высококвалифицированные обслуживание самолетов. Они прилетают сюда, иностранные борты, иностранная регистрация проходит без обслуживания и уезжают, улетают обратно за границу. Данный каждый самолет проводится примерно месяц, каждый капитальный ремонт, то есть срок это месяц. И таким образом они просто исключили всех, поэтому не было участника другого, кроме МАУ. МАУ выиграла без конкурса, просто потому что больше нет заявок. Тобто іншим чи іншими словами була створена заздалегідь корупційна схема, відповідно до якої чиновники Міністерства інфраструктури виписали дискримінаційні умови конкурсу для того, щоб ні одна інша компанія, крім авіакомпанії МАУ, цей конкурс виграти не могла. І фонд державного майна, який здійснював і реалізовував цей конкурс, цього не